Замість звичайної дошки – мультимедійна, замість крейди – стилус. У Луцьку з'явилась перша сучасна інтерактивна панель «Мультіборд». Її подарував міській спеціалізованій школі номер 1 засновник громадського руху «Свідомі» депутат Луцькради Андрій Покровський. Директор навчального закладу каже, що така панель допоможе вчителю зосередити увагу учнів на предметі. Це дуже корисна річ саме в освітньому процесі, який ми застосовуємо практично кожного дня. Тобто це річ, за допомогою якої ми можемо побачити і навіть відчути те, що до цього можна було прочитати тільки в книжках. Можна використовувати на різних уроках, починаючи від початкової школи і закінчуючи фізикою, математикою, географією і так далі, і так далі. Раніше вчителі самостійно шукали потрібні матеріали і готувалися до уроку. Тепер за допомогою інтерактивної дошки та спеціально розробленої програми це зробити набагато легше. Кожен вчитель має свій акаунт і може працювати у системі дистанційно, використовуючи у програмі контент і підручники. Адже там є приблизно 300 географічних карт та понад 1000 3D-презентацій, або ж створювати власний конспект уроку. Дуже багато вчителі дають різноманітних таких прикладів, ті, які ми не можемо показати насправді, от як воно відбувалося. Наприклад, вчителі біології, коли показують в 8 класі, вчать різноманітні теми людини, і показати насправді, як відбувається кровообіг у людини, як відбувається дихальна система, тобто різноманітні отакі моменти. Таку ініціативу підтримують і батьки, адже сьогодні 21 століття, і комп'ютер та телефон для їхніх дітей – звичайна справа. А інтерактивна панель поєднує в собі функції проєктора, дошки, планшета, телевізора та комп'ютера. З нею одночасно можуть працювати декілька школярів. Ми рухаємось вперед. І нові інноваційні технології в школах наших, для наших дітей – це, скажімо, це майбутнє. І потрібно ці технології впроваджувати вже. Тому що за кордоном, скажімо, в Європі, навіть в тих же польських школах, ці мультиборди, вони вже декілька років функціонують і дуже гарні відгуки. Проте такі сучасні технології не дешеві. Одна така дошка коштує $5000, тому громадський рух «Свідомі» започаткували ініціативу «Мультиборд в кожну школу» і показали переваги інтерактивної панелі для голів та представників піклувальних рад загальноосвітніх навчальних закладів міста. Роський Андрій озвучив таку ідею, а більше посил, що в місті Львові, в місті Чернівцях, в всіх школах встановлені мультиборди. І ми зайнялися вивченням цього питання. На протязі 4 місяців, це з вересня і до січня місяця, ми готувалися, ми з'їздили в Львів, подивилися, як ці мультиборди встановлені в школах, поспілкувалися з педагогами, чи вони потрібні в навчальному процесі. Знайшли виробника цього мультиборда, його купив Андрій Покровський і подарував першій школі. Для того, щоб в подальшому всі школи міста були забезпечені мультибордами. Після закінчення зустрічі голови та представники піклувальних рад підтримали ініціативу Андрія Покровського та підписали лист-звернення до міської ради з проханням внести зміни до комплексної програми розвитку освіти міста, аби влада виділила кошти і забезпечила кожну школу мультибордами. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.